Сидів я собі спокійно ввечері, займався своїми справами, як раптом офіційний аккаунт EA Sports FC в Твіттері опублікував таке, чого я від них взагалі не очікував. Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. І анонсували новий патч, який вони називають Holiday Update, який включає в себе зміни геймплею найбільше за останні 4 чи 5 років. Можливо, цей факт навіть викличе у вас знов бажання пограти у всі 24, якщо ви, так само як і я, задовбалися палати від геймплею, від лагів, від постійних глічів і всього іншого. Будемо із цим всім сьогодні з вами розбиратися, але перш ніж ми почнемо, по традиції подякував вам за підтримку, яку ви здійснили під попереднім відео, і так само запрошую вас підтримати цей ролик, якщо він вам сподобається, а якщо ви новенький на каналі, не забудьте підписатись. Давайте переходити до справи. Твіт виглядає отак, і анонсували The Holiday Update, який наступними днями до нас прийде. Не знаю, коли саме, вони не зазначили. І він себе включає зміни геймплею, 100 плюс нових сканів обличчя та нові святкування. З повним переліком можна ознайомитись за посиланням на офіційному сайті EA, і давайте, напевно, туди перейдемо. Якщо ви новенькі на каналі або просто мало грали у FC 24, давайте я вас стисло введу в курс справи. Гра лайно і в неї неможливо грати. Ну, допоки. Це не тільки моя думка, це підтверджують, в принципі, і інфлюенсери англійськомовні, такі як Nikran, The Food Market, Inception, Ozzy, думаю, ви про них чули хоча б раз. Окрім того, в своєму каналі Telegram я робив опитування серед підписників, де питався хлопців, а чи взагалі їм подобається геймплей, і чи зменшилось їх бажання грати матчі у FC 24 відносно минулих років. І от такі ми отримали результати, де тільки 11% написали мені, що їх повністю влаштовує геймплей. Всі інші або грають менше, або не грають взагалі, або навіть не купували FC 24 після їх досвіду гри в FIFA 23. Наразі в грі є декілька дуже важливих косяків, які просто унеможливлюють отримання задоволення від цієї гри. Так от, наче EA своїм титульним апдейтом номер 6 спробують пофіксити, якщо не всі, то хоча б основну частину. Давайте переходити до безпосередньо їх обіцянок, що має в себе включати цей патч. Перш за все, нас цікавить геймплейні зміни, все інше то вже другорядне. Перший пункт – це more offensive minded wingbacks. Коли зараз ваші вінбеки, якщо ви їх використовуєте в схемі 5 захисників або 3-5-2, вони при підключенні до атаки дуже швидко повертаються назад, якщо ваша команда втрачає м'яч. Це дозволяє використовувати цю стратегію пробіжи по флангу, простріли, і потім, якщо навіть ти обрізався, твоя команда миттєво сідає в захист і формується стратегія автобусу, яку взагалі дуже важко проходити. Так от, поточним апдейтом ми бачимо в порівнянні, як біжить захисник наразі після втрати м'яча і дуже швидко, так, він повертається. І як це буде відбуватись тепер, після патчу? Десь він трошки завтикав, бачите, десь він там поки розігнався, і він вже не встигає закрити свою зону. Ну і в принципі це нормально, тому що те, як зараз вони вертаються назад, сідають і просто формують оцю лінію 5 захисників, ще 3 центральні півзахисники, ну і просто 8 гравців, які йти неможливо пройти. Це ненормально. Це має пофіксити цей патч. Рухаємось далі. Reduced midfield congestions. Це, в принципі, та проблема, про яку я також казав в одному з відео. Атакувати через центр неможливо, тому що гравці суперника під керуванням штучного інтелекту накривають завжди ваших центральних півзахисників і не дають їм простору. Як тільки ви отримуєте м'яч, у вас навіть немає можливості розвернутися, тому що вас миттєво накриють, вас з'їсть суперник і ще й зможе втікти в контратаку, і часто у вас навіть оголені зони будуть, хоча наче в нього має це виникати, тому що він грає під пресингом. Так от, їй каже, що з поточними змінами вони хочуть створити більше тактичної варіативності для атаки саме через центр поля. Тож тепер гравці захисту вашого суперника будуть і в центрі, і на флангах
менш агресивно опікувати ваших гравців, і це має створити додаткові зони і дозволити вам нарешті дихати в півзахисті і атакувати. Це величезне W, тому що, знову ж таки, я казав про єдину можливість атакувати наразі, це на фланг, R1 і побігли. Рухаємось далі, наступна зміна стосується зниження тиску, який здійснюється біля бокової лінії. І, якщо я правильно зрозумів, це нарешті мусить пофіксити цей гліч, баг, габелу, називайте це як хочете, цю шляпу з 71-ю глибиною при вашому захисті, яка повністю руйнує штучний атакувальний інтелект ваших нападників. І тепер вони significantly, тобто суттєво, зменшує цей пресинг, який захист буде здійснювати на ваших гравців. І це, як я очікую, якщо це буде гарно імплементовано, воно дозволить вам краще виходити з-під цього пресингу через передачі. У вас буде банально більше зон. Тобто, вас не миттєво будуть накривати, ваші гравці будуть краще рухатись через R1, L1, через всілякі підклікання, трикутники будуть краще працювати для виходу з-під пресингу. Головне, щоб це було грамотно інтегровано. Тому що, якщо так, то ми побачимо з вами вирішення, ну, напевно, однієї з найгірших проблем, яка геймплейних в нас є наразі у FC24. Переходимо до наступного пункту, і він називається зменшення рухів воротарем і позиційної швидкості. Це стосується ситуації, коли ви, як гравець, використовуєте ручне керування голкіпером. Я думаю, що постійні глядачі неодноразово бачили на стрімах чи у відео, як я в цілому палаю з цієї механіки взагалом, коли у вас є можливість руками використовувати вашого воротаря. І того, як вона взагалі реалізована у FIFA. Тому що коли я виходжу на ударну позицію, і я дивлюсь на свого гравця, намагаючись оцінити кут напрямку удару, мені потрібно отак от одним оком дивитись на гравця, іншим оком, не рухаючись, дивитись ще й туди, в бік монітору, переконавшись, в який саме кут буде рухатись голкіпер. І тільки після того, якщо сервери будуть працювати адекватно, я можу або відмінити удар, або перенаправити стік в бік іншого кута і забити гол. Я не знаю, які враження у вас ця механіка викликає, але мене дуже сильно бісить, і я її не люблю. Так от, що саме її хочуть зробити із цією механікою, ви можете побачити наразі на візуалізації, вони хочуть зменшити швидкість, з якої воротар повертається до початкової позиції. Подивіться, як це виглядає в нас наразі. Він вийшов, да, і швидко назад. В бік і швидко назад. Як це буде виглядати після апдейту, ви можете подивитись наразі. Хлоп, і секундна затримка, можливо, там невеличка, мілісекундна затримка. Так само вперед вийшов, трошки-трошки вийшов, хоп, присів і потім назад. Я сподіваюся, що ці затримки дадуть змогу просто за рахунок перенаправлення напрямку удару забивати голи. Рухаємось далі і привіт всім володарям Сіра Кенні Далгліша, Потма Соналду, Потма Мохамеда Салаха, фінеси і фінес плюс плейстайл adjustments. Вони кажуть, що вони трошки, slightly, тобто не сильно, хочуть понерфити ефект цих плейстайл при виконанні ударів фінес і фінес плюс. Тобто буде невеличкий нерф, невеличкий чи ні, я не знаю, але тут же треба практикуватися. Я пам'ятаю, минулого року була така сама ситуація із трівелою. Вони ввели трівелу, коли її щось вводять, вони завжди роблять це метою, і трівели летіли просто отак от, з будь-якого кута, нереалістичні анімації. В якийсь момент вони це пофіксили, але трівела все одно була метою. Так, воно не летіло так яскраво, але летіло. Ну і звісно, ця новина просто вбила всі картки, які мають цей плейстайл. Хансен втратила 400 тисяч, Рафа Ляо втратив 100 тисяч в моменті, Ді Натале втратив 150 тисяч. Коротше, всі пішли під дим. Так, наразі невеличкий відкат відбувається, але тим не менше, що ви
купляли Хансен собі в склад за 1,8, наразі вона коштує 1,5. Уявіть собі рівень паніки, яка наразі охопила ком'юніті. Рухаємось далі. І наступна важлива зміна, це вона стосується контрольованого спринту. Це коли ви R1 затисли, за Мусіалу, в якого є цей PlayStyle Plus, і у вас неможливо відібрати м'яч, ви просто пробігли вздовж цієї бокової лінії, затиснули R1, пас віддали і гол. Так от, їй знову ж таки slightly, тобто не суттєво, але вони зменшують максимальну швидкість, яку можна використовувати з цим контрольованим спринтом. Ну і це дуже було необхідно, тому що наразі це смішно. Я на цьому R1 за Мусіалу просто пробігаю пів команди суперника, і ніхто нічого зі мною зробити не може. Остання суттєва геймплейна зміна стосується гравців із плейстайлами Power Header або Power Header Plus. І тут significantly, тобто суттєво, буде знижена ефективність ударів головою гравців з цими плейстайлами. І це знову ж таки теж, на мою думку, правильно, тому що те, що наразі відбувається на кутових, це ненормально, коли гравці з цими плейстайлами просто з будь-якої позиції таранять захисників вашого суперника і вколочують цей м'яч в сітку. Ван Дайк просто, як, напевно, наглядний приклад. Отакі зміни анонсували нам EA, і це дійсно інновація, це революція, але не все вони обіцяють пофіксити, катбеки поки вони не чіпаючи, такі катбек, це коли ви пробігли по флангу всю команду суперника, зрізали кут, прострілили, і ваш атакувальний гравець при використанні тактики Direct Passing відклеївся від захисника і забив гол. Тому, можливо, якщо буде зменшений тиск цієї 71-ї глибини, це буде спричиняти ще більше цих пробіжок по флангу і, відповідно, використання катбеку. Можливо, вони це також трошки понерфять, і ми будемо з вами в змозі атакувати через центр. В будь-якому випадку EA нарешті прислухались до ком'юніті, тому що, вже на всіх мовах всі люди просто ненавидять цю гру, я не знаю, як інакше можна сказати. Подивимось, до чого це нас призведе, обов'язково, коли патч вийде, я з вами поділюсь своїми враженнями. Але і це ще не все, тому що в нас є додаткові баги, які її пофіксили, і вони про це розповіли нам в описі до цього Title Update 6. І один з цих багів я б, напевно, поставив десь там поруч з фіксом цієї 71-ї глибини, тому що, хлопці, якщо я правильно зрозумів, знову ж таки, якщо вони пофіксять кіков гліч, тому що тут чітко написано, що в деяких ситуаціях після кік-офу гравці захисту не завжди встигали адекватно реагувати на забігання атакувальних гравців. Інколи. In some situations. Окей. Якщо це буде пофікшено, то це буде ще один величезний просто буст, і ми це перевіримо. Тут питання, чи вони будуть фіксити сам гліч цей через передачу, забігання і закидання подальше, чи в цілому вони пофіксять інтелект штучний ваших захисників після кік-офу, я сподіваюся на друге. Також тут деякі візуальні баги, і що мені ще сподобалось, це інколи після підкатів м'яч відскакував назад до нападника, тобто гра реєструвала дію некоректно і видавала некоректну анімацію. Це пофіксять, це файно. Далі, precision ground passes, це через R1, коли ви передачу віддаєте, то інколи вони пишуть, ваш тіммейт, він не розумів, що пас іде на нього, і просто біг далі, а передача летіла аби куди. В мене таке особисто бувало, це також мають пофіксити, це важливо. Далі, вони обіцяють покращити логіку рефері, коли він буде видавати червоні картки. І це також huge W, бо в мене видалялися гравці взагалі за гру в м'яч і призначалися пенальті. І вони покращують логіку рефері при визначенні офсайду після відскоку. І це також буде величезне W, якщо воно буде гарно працювати, бо наразі це габела якась, а не визначення офсайдів. Також деякі візуальні баги, я тут не лізу, сам Physical Tackle Animations, це, в принципі, вже все не так важливо. Я думаю, що про все основне я вам розповів, і настав час підбити невеличкі підсумки. Так, перелік змін дійсно вражаючий, але я б не був в якомусь стані ейфорії, тому що, по-перше, це все ще потрібно інтегрувати, по-друге, нікуди не ділася проблема із серверами. Їх недостатньо, в пікові години навантаження надвисоке, і
Як би ви не коригували ваш геймплей, які патчі ви не випускали, я впевнений, що допоки не буде адекватна кількість серверів, під контент ввечері на вихідних грати все одно буде неможливо. Але тепер в нас хоча б з'явилась надія, що її хочуть нас з вами зберегти як гравців, що вони хочуть рухатись і прислуховуватись до свого ком'юніті. Напишіть мені обов'язково, чи вірите ви в позитивні зміни, чи це просто закінчиться якимось апдейтом, який ми з вами навіть в грі не відчуємо. Мені буде дуже цікаво почитати. Ну, а на сьогодні все. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па.